Скільки живеш, стільки й навчайся. І вік цьому процесу аж ніяк не перешкода. Так само ніколи не пізно і перенавчитися. Звісно, якщо хочеш мати роботу та бути затребуваним на сучасному ринку праці. Проведення сьогодні на базі Сумського державного університету науково-практичної конференції, на наш погляд, дасть ще один вагомий поштовх у те, щоб ця проблема вийшла на соціальний рівень уваги. І як би зробити, так і молоді люди усвідомили актуальність цього питання і потребу вчитися і ще раз вчитися. У взаємодії з навчальними закладами з питань профнавчання Сумщина має неабиякий досвід. Співпраця Центру зайнятості з освітянами є багаторічною та плідною. Ми дуже раді, що у нас є такий партнер соціальний, який нам дозволяє і підготувати висококласного працівника, тому що вони забезпечують матеріалами необхідними. Ми готуємо десь в рік порядка 300 чоловік, якраз ведемо перепідготовку і підвищення кваліфікації іменно на співпраці з центром зайнятості. Тому це велика, як би сказати, і для навчального закладу підмога, і фінансова. Реальним партнером служба зайнятості є і для роботодавців. Спільно з науковцями вони міскують над пошуком найбільш ефективних форм співпраці. Безусловно, це дуже серйозна робота. Ми бачимо цю роботу системною, довгосрочною, ну, якщо хочете, безконечною. Новизна підготовки кадрів не має предела. Конференція, що відбувається у стінах СумДУ, присвячена інноваційним технологіям в профтехосвіті. Для нас дуже важливо, що люди в процесі навчання, в процесі отримання нових професійних компетенцій використовують в своїй роботі, я маю на увазі викладачі, які працюють з безробітними, використовують в своїй роботі інноваційні технології. Адже людина, яка навчається з використанням таких технологій, матиме і вищий рівень кваліфікації, матиме більше можливостей працевлаштуватися. Цього року у Центрі профтехосвіти, що при обласній службі зайнятості, підвищили кваліфікацію та пройшли навчання майже 2000 безробітних. Більшість з них вже працевлаштовано. Чотири професії – перукар, модельєр, манікюрник, продавець продовольчих товарів, непродовольчих товарів. Наступного року до цього переліку збираються додати ще дві спеціальності – оператор котельні та машиніст-кочегар. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ.